Всім доброго дня, друзі. Дякую, що продовжуєте відвідувати мій україномовний ютуб-канал про Нову Зеландію. Сьогоднішня тема – це чому більшість іммігрантів працює на фермі в Новій Зеландії. Поки ми не перейшли від цієї теми, будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте його, поставте вподобайку, розширений коментар. Хочу сказати, що в Крачичі вчора почалась дуже велика пожежа. Там саме місто, може хто знає, розташований на таких пагорбах, і будинки прямо висять деякі райони міста. І саме в цій частині почалась пожежа, яку видно там було навіть з 30 кілометрів. Дуже велика насправді. У 2017 році вже приблизно в тому самому районі була пожежа, важко було загасити, це знову повторилося. Зараз нас плюс 28 на дворі і такий невеличкий вітерець, тому дуже важко впоратися з пожежею. І переходимо до нашої основної теми. Чому більшість іммігрантів працює на фермах в Новій Зеландії? Тут декілька причин. Одна з основних – це, що на ферму в Новій Зеландії потрібно менший рівень англійської, я б сказав би, нижчий рівень англійської, ніж там, якби ми працювали десь в IT або інженером. Тут все-таки треба менший. І я знаю, що багато філіппінців тут працює на фермах, Тут у них прямо є якийсь договір з такою місцевою фермою, що вони сюди прилітають, вчаться. Тут декілька місяців проходять практику, в кого немає. І зразу тут їм шукають роботу. І вони прямо виїжджають і працюють тут, і так і залишаються. Також дуже важливо, що фермер забезпечує, як правило, робітника дешевим житлом. Ну, уявіть, якщо там житло, в середньому оренда житла по Новій Зеландії 675 новозеландських доларів на тиждень. На фермі нерідко буває 150 доларів на тиждень. При тому будинки, якщо ви там живете в сільській місцевості, то інколи там краще будуть на фермі будинки, бо фермер може побудувати нові, ніж там в якомусь селищі. Я бачив таке нерідко. Що їдеш, там в селі будинки старі стоять, а фермера побудовані нові, там живуть робітники. Звісно ж, хоче кожен жити в нормальному будинку з нормальними умовами, і часто таким фермери забезпечують. Плюс нерідко таке буває, що електроенергію платити для робітників ферми. І буває, що безкоштовний інтернет, адже ціна приблизно за інтернет в Новій Зеландії 100 доларів на місяць і за світло там в районі 200. Якщо будете економити, то будете платити. А на фермах буває за все безкоштовно. І велика перевага працювати на фермі, що тут сезонна ферма на Новій Зеландії. Тобто корови теляться за 2 місяці і 2 місяці сезону сіменіння. Потім просто йде дойка і там така легка робота. І, тобто у вас контракт там на рік ви заключаєте. І, як правило, ви працюєте в сезон там більше годин, там по 10 буває і більше. А коли вже кінчається сезон, особливо сухостійний період, ви працюєте 7-8 годин. Знаю людей, які працювали по 3-4 години на день, а зарплата та сама круглий рік, у вас контракт на круглий рік. І це перевага новозеландських ферм. Ще дуже велика перевага, що ви круглий рік працюєте на відкритому, свіжому новозеландському повітрі. Не в приміщенні загазованому. І це також дуже впливає на ваше здоров'я. Адже в Новій Зеландії порівняно з такими країнами, як Канада, то там холодно. В Новій Зеландії круглий рік тепла погода, навіть взимку там в середньому плюс 15. І це дуже сприятливі умови для сільського господарства. Плюс ще держава дуже підтримує фермерів, адже 50% економіки тримається на сільському господарстві. І вона там створює різні ком'юніті, підтримує різні тренінги. До речі, навчатися також великий плюс. По навчанню. Хто працює на фермі, у вас там середня позиція, наприклад, хертменеджер, ви можете зразу йти на 4-й левел за рік, отримати його, вчитися. Тут було воно безкоштовно ось після локдауну взагалі. Ви учитеся раз на тиждень, там, з 9 ранку до 3 дня. І це один раз на тиждень. І за рік ви отримуєте один левел, і потім можете через рік на 5-й левел, а 5-й левел – це вже рахується до нашого технікуму. Тобто ви учитеся раз в тиждень, один день, і то ви як там учитеся, там перерви різні, вам можете ходити скільки хочете, брати каву, його забезпечують, там чаєм різними, печивом приносять, це таке навчання. І за 2 роки ви фактично отримуєте диплом
технікуму, це молодшого спеціаліста. Я вчився на нього 3 роки після школи. Це день у день треба було. А тут ви раз в тиждень вчитеся один день, і ви отримуєте диплом молодшого спеціаліста в Новій Зеландії. І плюс потім після того, що можете на 6-й левел, це вже ще вище, там вже там контракт мілки. Тут, до речі, все дуже структуровано. От ще перевага, що іммігранти працюють на новозеландських фермах. Тут все структуровано в плані, що тут все так розділено по позиціях, адже держава дбає про фермерів. І так все чітко. Є сайти, що там тільки можна роботу знайти на фермах, і вони дуже розвинуті тут. Там завжди є робота, власно, взагалі. І тут все по позиціях. Наприклад, сама найнижча позиція – це фарм-асистент, потім асистент хьорт-менеджер, хьорт-менеджер. ТУАСІ – це вже замісник менеджера, і найвища менеджер. Коли ви вже там попрацювали менеджером, то ви можете йти на контракт мілкер. Це вже якби ви оформляєтесь приватним підприємцем. Вам в банку дають кредит 150 тисяч, і ви берете там мотоцикли, наймаєте робітників, і ви працюєте на відсоток від фермер вам, чия ферма, ви просто керуючий, вам платять відсоток. Наприклад, ви можете почати з 15, а йти дойти аж до 30% прибутку. Тобто все ваше ви керуєте, а прибуток забираєте собі, там, скільки домовитесь з фермером, скільки відсотків. І це взагалі класно. А потім ще така, після цього, це контракт мілкера, є така штука, як шері мілкер. Це 50 на 50. Ваші корови, а земля фермера. Тобто, тут, до речі, дуже дорогі ферми в Новій Зеландії. Ну, так, в середньому 5 мільйонів ферми коштувати, щоб купити саму землю з доїльною системою. Одним словом, це ваші корови і земля фермера, то ви керуєте фермою, ведете її, 50% прибутку ваші, 50% прибутку господаря ферми, чия земля. Взагалі так усе чітко, знаєте, розділено, я ж говорю, по структурах, хто як хоче, де хто хоче. І взагалі саме життя на фермі в місті дорожче набагато жити. Як не крути, ви живете в місті, хочете те купити, те. А так поза містом, у вас, по-перше, буде великий двір. Для сім'ї дуже зручно. Там поїхали, скупили зразу тиждень. Гроші ціліші набагато, ніж жити в місті, скажу так. Це така, чому фермера, чому іменно іммігранти, більшість іммігрантів працює на фермі. Це скільки причин. І ще плюс така причина, що я знаю, що навіть багато хто залишив, отримав резидентство і продовжує працювати на фермі. Ну, за оренди будинку. Тому що оренда будинку, якщо приїжджаєте в місто, зразу у вас виростає там декілька разів. А що саме більше з'їдає гроші в Новій Зеландії, це оренда будинку, ну і продукти плюс. А ще ж є ж плюс на фермі, що фермер забезпечує своїх робітників безкоштовним м'ясом або там дешевим. Просто він зарізав молоду корову, і ви тільки заплатили, щоб її переробити там бучера. І там розділили, прямо вам попакували сосиски, стейки, зразу все вам розділено. Ви тільки за це заплатили там дешево. Ну, дуже-дуже це підтримую тут повністю цьому. І от, друзі, я назвав вам багато причин, чому більшість іммігрантів працює на фермах в Новій Зеландії. Взагалі, в Новій Зеландії 5 мільйонів корів, уявіть, це десь не одна корова на душу населення, це дуже великий показник. І те молоко, яке вони виробляють, це воно виробляється в більшості на траві. Тобто вони круглий рік пасуться на траві, і яка буде якість молока, якщо тварина на свіжому повітрі, новозеландському, і споживає круглий рік траву з більшості випадків. Там де інколи підкормлюють зерном, там перетертими пальмами, такий порошок з ними роблять, ще там чимось. Ну, небагато, а в основному це трава, і тому виробництво молока дуже дешево виходить в Новій Зеландії. Дуже траву легше виростити, там, чим там зерно різне, воно дешевше в своєму виробництві. І от така, друзі, ситуація. Тому сьогодні така цікава тема, чому більшість іммігрантів працює саме на фермах в Новій Зеландії, яка перевага в цьому. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!